Сьогодні в Шарівці всім селом проводжали в останню путь загиблого на сході атовця Олександра Казмірова. Він помер у віці 21 рік у Харківському шпиталі від поранень. Його батько і тітка поїхали до Олександра, як тільки дізналися про його перебування в медичному закладі. Родичі були з ним понад тиждень та все сподівалися, що Олександр вийде з коми та виживе, каже батько Віктор Мустаци. Його тримала температура, він дуже був гарячий. Лишалося ще 3 єдиних дня і було б 10 днів. Закінчення цієї коми ми всі і врачі надіялися, що він розплющить очі. Але хлопець так і не розплющив очей і помер. Ми в понеділок прийшли до Саші, і врач вийшов і каже, що він півдесятого ранку помер. До війська служити за контрактом хлопець пішов у 19 років. Бабуся Олександра згадує, відмовляла онука, як могла. Він каже, що я хочу в армію. Я його просила, що Сашуня, може підеш в армію? Так, ні, я піду на контракт. І з батьком юнак поділився, хоче вчитися на військового і стати офіцером. Він коли був останній раз в відпустку, він мав до осені цього року добути контракт. А потім в нього була така, він хотів далі вчитися на воєнного офіцера. Бійця відспівали священики, в останню дорогу провели родичі, побратими та земляки, які й не були з ним знайомі, як колишній атовець із Хмельницького Ігор Олійник. Максимум, що ми могли, це вшанувати пам'ять. Ми приїхали, делегацію вшанували пам'ять Олександра. Координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Надія Дзекар каже, у намаганні допомогти кожній родині атовців бачила всяке, та коли гинуть геть юні хлопці, опанувати себе неможливо. І, на жаль, сьогодні це не перший випадок, коли такі молоді хлопці гинуть за Україну. Йому було лише 21 рік. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.